Солоний лиман – це озеро, що знаходиться між селами Знаменівка та Новотроїцьке Новомосковського району Дніпропетровщини. Сюди їдуть за лікувальними грязями, мінеральною водою або масиву хвойних та змішаних лісів Самарського лісу. Озеро має форму кола. Його діаметр складає близько 2 кілометрів. У центрі розташований витягнутий острів. По берегах озера також є кілька невеликих заток. Починаючи ще з 1980 року, озеро та прилеглі ділянки формують ландшафтний заказник державного значення «Солоний лиман», створений задля охорони тутешньої природи. Площа заказника складає 341 гектар. Солоний лиман є місцем гніздування багатьох видів водоплавних птахів, у тому числі і рідкісних. Тут можна побачити також представників флори, що занесені до Червоної книги. На дні озера є поклади грязі, яка має лікувальні властивості. Також поблизу солоного лиману розташовані джерела мінеральних вод, що використовуються для водолікування.